Доброго ранку, 8 година, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Флешмоб у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» відбудеться сьогодні в Хмельницькому. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, мета акції – привернути увагу громадськості до питання подолання домашнього насильства. Захід відбудеться з 11 до 13 години в парку імені Шевченка, додає Інна Глега. Перших рибалок, які виходять на щойно утворену кригу, від необдуманих дій застерігають надзвичайники. Начальник відділу комунікації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гриченюк каже, рибалити на кризі тонші 7 см небезпечно та розповідає про інші правила, дотримання яких може вберегти здоров'я і життя рибалок. Якщо товщина льоду менша за 7 см, виходити на нього категорично забороняється. Заборонено наступати на потемнілі ділянки льоду найнебезпечніший каламутний, непрозорий і білий лід. Місцевість льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж саме місце, як найдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати місцевість льоду ударами ніг. Рибалки повинні пробивати ополонки на відстані 4-5 метрів одна від одної. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Заборонено виходити на кригу в нічну пору доби. 94 питання порядку денного розглянуть на черговій сесії депутати Хмельницької міської ради, яка відбудеться сьогодні до 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що курує питаннями економіки Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менший, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримують додаткові повноваження, відповідно, додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети вони є незбалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто нема 13-ї зарплати та додаткових премій, внаслідок цього зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього. Це зменшення виручки, обсяги реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходів фізичних осіб, який йде в міський бюджет. На сесії Хмельницької міської ради працюватиме наша знімальна група. Про те, яким буде бюджет обласного центру у 2020 році, дивіться в наших вечірніх випусках новин. 16 команд беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Про це розповів керівник департаменту дитячого регбі Федерації регбі Хмельницької області Сергій Щербанюк. Змагання відбуваються в вищому професійному училищі номер 25. За його словами, усього сформували 4 групи. Змагаються регбісти 2007 року народження і молодші. Сергій Щербанюк додає, фінал і нагородження спортсменів відбудуться завтра. На цьому наш випуск завершено. Далі ефір каналу «Я Поділля» продовжить свій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8:30.